Щедрий Че від Саші Чемерова та сіверських клейнодів. Команда нову роботу присвятила 1-й окремій танковій сіверській бригаді, яка у лютому-березні 2022 року захищала Чернігів, а зараз боронить Україну на інших ділянках фронту. Сьогодні відбулася презентація роботи «Щедрий Че». Це не класична інтерпретація Щедрика Миколи Леонтовича в одному стилі, а більше суміш різних музичних напрямків, розповів в інтерв'ю Саша Чемеров. Продюсував роботу сам музикант, допомагав йому барабанщик гурту «Димна суміш» Олег Федосов. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка. До того я щедрик тільки чув і ніколи його не співав. Тобто для мене це було все експеримент. Є і елементи електронної музики, хіп-хопу, стонер-року, дум-року. Тобто там не мішано багато. І, звичайно ж, фолк-частина, яку додали сіверські клейноди, за що я дуже вдячний. Це було дуже цікаво працювати саме з таким матеріалом. Саша Чемеров записав цю пісню разом з академічним ансамблем пісні і танцю «Сіверські клейноди». Над відео працювала команда чернігівських митців. Зйомки кліпу пройшли на Чернігівщині. Там звучить з самого початку звук автомата. Потім, знову ж, як символ, танк український і присвячений же Щедрик 1-й танковій бригаді. Тобто було приємно, тому що ми знаємо теж, скільки саме ця бригада зробила тоді на початку війни, на початку вторгнення. Організатори, ми стояли одягнені, нам було не так холодно, а от як по кліпу видно, балет наш працював майже голим. Є, коли ми палимо, я не знаю, це такого монстра в полі, використовуємо коктейль Молотова, який став символом, в принципі, початку повномасштабного вторгнення. От, і в нас там замість ялинки танк, який прикрашений вогниками. Я б сам такого ніколи не робив. У мене це не дуже... В мене інший абсолютно стиль. Але для того я довірився просто команді, і в них була ідея саме така зробити з мене казкового персонажа. І це теж дуже кльово, тому що це саме не я там, а персонаж. Слухати українське – це теж дуже важливо. Підтримувати українську культуру. Цей щедрик, він є подякою і присвячений 1-й окремій сіверській бригаді, яка дуже щедро насипала нашим ворогам і продовжує це робити. Тому ми називали «Щедрий Че». Це Чемеров, Чернігів, Че, це поєднує і Сашка Чемерова, і Чернігів. Сашко Чемеров в своєму образі, в моєму розумінні, він уособлює багатьох видатних українців, які сьогодні на різних позиціях, які очолюють різні напрямки, як військові, так і не тільки. Це можуть бути там і лікарі, і журналісти. Сьогодні кожен тримає свій фронт. Зйомки відеороботи «Щедрий Че» – це продовження великого проєкту в рамках діяльності громадської ради «Єдиний мистецький простір», першою в якому була «Душа народу» від онуки.